Це електрична підстанція на вулиці Млинівській. Вона живить частину Рівного, зокрема і район центру. Рівнеобленерго офіційно оголосило про плани збудувати звідси підземну лінію протяжністю у 4,5 кілометра. Витратити на це мають майже півмільярда гривень. Представник енергопостачальної компанії Андрій Дем'янчук показує маршрут. Проходити буде по вулиці Білій, далі по Петра Дорошенка, по частині Пересопницькій. Далі перетинатиме залізницю під землею і під річкою Устя проходитиме. І тоді по вулиці Гоголя до підстанції 110 на 10 центральної. Це все буде під землею проводитися. З приводу майбутнього будівництва оголосили громадські слухання. Про них Обленерго повідомляло у ЗМІ та на сайті міської ради 2 тижні тому. Утім, крім самих енергетиків, на них не прийшли представники жодної громадської організації. Відтак питання щодо проєкту задаємо тільки ми. Андрій Дем'янчук каже, для того, щоб помістити кабель на глибину в 1,5 метра, використають метод горизонтально направленого буріння. Такого масштабу свердловину для кабелю в області буритимуть вперше. В інтернеті можна знайти от відео по ГРБ, яке хоче. На цих кадрах подібні роботи в сусідній Білорусі. В Україні така практика, додають представники Рівнеобленерго, активно використовується у Києві та Одесі. Її головна перевага – проїжджу частину, під якою пройдуть мережі, не потрібно розривати. Із незручностей – тимчасовий шум від габаритної техніки та можливий запах від згорання пального. Об'єм викидів буде становити 3,73 тонни. Або, якщо використовувати наші відкриті дані, це буде становити 0,3% від загальних викидів від транспорту міста Рівне. За рахунок того, що відбувається це на відкритій території, буде розсіювання, вплив мінімальний. Підземний кабель мають підвести до нової підстанції біля стадіону «Авангард». Вона запланована на місці уже існуючої. Для того, аби її звести, можливо, доведеться прибрати декілька дерев. У проєкті, як нас запевнили, за це передбачена компенсація. Проаналізувати проєкт ми попросили еколога Олега Гетуна, який спеціалізується на подібних темах через зайнятість. Свою оцінку він дав телефоном. Ні до методу прокладання, ні до такого способу, як це буде здійснено, в мене питань немає. Тобто тут все коректно. Насправді це дорогі методи, але вони мінімально порушують ландшафт і так порушені зрештою. 473 мільйони. Тобто він дуже дорогий. Кошти інвестиційної програми ПрАТ «Рівнеобленерго». Ця підстанція, вона фактично, по-перше, дозволить, скажімо, зробити розвантаження центральної частини. Правильно підмічаєте, чому саме те місце було вибране поряд стадіоном «Авангард», тому що з таких основних значну потужність від цієї нової підстанції – це саме стадіон «Авангард». Утворення електричного поля навколишнє середовище запобігає наявність екранів в конструкції кабелів та з'єднаних муфт, які відповідно ці екрани гасять електричне поле. По магнітному полі розрахунок показав, що найбільше значення становитиме 5,144 мікротесла при допустимому рівні для житлової забудови 10 мікротесла. Сам проєкт почнуть реалізовувати не раніше 2020 року. Громадські слухання, попри те, що серед гостей були тут тільки журналісти ЮА «Рівне», представниця обласного департаменту екології Ольга Данчук називає такими, що відбулись. І додає, пропозиції від усіх охочих у письмовому вигляді вони готові приймати до 17 січня. Протягом 20 робочих днів ми чекаємо від громадськості зауважень, пропозицій щодо того, яка інформація повинна бути включена до звіту. Можливо, громадськість має бачення своє, що повинно бути висвітлено в звіті, не тільки суб'єкт. Та я планую внести свої зауваження щодо розміщення трансформаторної підстанції в зеленій зоні міста. У мене є розуміння, що це потрібно, але з іншого боку, я певний, що можна було десь поруч знайти місце або викупити за кошти міста якісь місця, які для цих цілей можна буде використати. Іван Марчук, Микола Штемпель. Новини ЮА «Рівне».